Сильна мова – успішна держава. Під таким гаслом Прилуки активно долучаються до загальнодержавної стратегії популяризації української мови. На засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради від 9 лютого було ухвалено відповідний план заходів. Спеціалісти відділів та управлінь міської ради врахували всі напрями роботи. Так планується провести цикл виставок та переглядів літератури, поетичні акції, засідання круглих столів, заходи спрямовані на патріотичне виховання, поповнити бібліотечний фонд книгами українською мовою, віртуальні екскурсії та подорожі, спілкуватися українською в коридорах влади, в усіх сферах суспільного життя, на телебаченні та в соціальних мережах. Сьогодні це не лише актуально, а й почесно. Хочу зазначити, що це не тільки тематичні заходи, там виховні години, лекції, круглі столи, вікторини, читання, але це і підвищення рівня володіння українською мовою посадовців міської ради, підвищення рівня володіння українською мовою освітян, це цикл тематичних передач на телебаченні, це популяризація всеукраїнського тижня української мови, це написання всеукраїнського диктанту, більше містян залучать до цього написання. Це також популяризація шевченківських днів у березні місяці, це заходи з напрямку національно-патріотичного виховання. Це дуже багато заходів, які ми плануємо виконати. І ми всі прекрасно з вами розуміємо, що якщо ми почнемо кожен із себе, почнемо читати книжки українською мовою, дивитися фільми українською мовою, писати дописи в соцмережах українською мовою, тоді не треба буде розробляти такий план заходів, а поки так.